Ви підтримуєте особливий статус Донбасу? Звичайно, я підтримую. Отак, крок за кроком, йдемо до миру на Донбасі. Не треба нас обдурювати. Україна погодилась вже на особливий статус. Здавайтесь, хлопчики і дівчатка, не треба нас дурити. Тут не діти. Ми ж бачимо, де ростуть ноги і звідки вони ростуть. Територіальна автономія себе не виправдала. Крим має одержати національну автономію. Кримсько-татарська автономія. Аплодую. Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Волошина, це «Камін-аут» на Суспільне Крим. І сьогодні до нас завітав Леонід Макарович Кравчук, перший президент України. І з ним ми безумовно поговоримо про Крим, про події давнини і про сьогодення. Вітаю вас, Леоніде Макаровичу! Вітаю вас! Перше моє питання, яке я хотіла би вам поставити, це якраз цей момент відновлення Кримської автономії. Це ж було рішення ще Пленуму Радянського Союзу, так, в 90-му році, от в мене записано, 28 листопада 89-го року, була постанова Верховної Ради СРСР, яка говорила, що для того, щоб відновити права кримських татар, необхідно відновити Кримську автономію. Потім в Криму вже в 90-му році, теж в січні 90-го року на пленумі Кримського обкому партії було заявлено про необхідність зміни статусу Криму і про проведення референдуму. Ви тоді виступали на цій сесії і вмовляли депутатів не робити цього. Чому ви це робили? Значить, не зовсім точно. Хотіли поставити на референдум два питання. Одне питання про відновлення автономії, а друге питання про фактичне скасування договору 1954 року про входження Криму до складу України. Так от я підтримав якраз на референдум думку і пропозицію щодо зміни статусу Криму, але попросив депутатів не ставити на референдум питання про входження Криму до складу України. Тому що це входження було відповідно до законів того часу. Як це було насправді? Хрущов, їдучи з Криму, зустрівшись там з людьми, заїхав в Київ до секретаря першого ЦК Компартії України, а не був тоді Кириченко, і сказав Хрущов, що я їду з Криму, там кримчані просять, щоб їх звідси з Криму забрали назад в свої регіони – Курську, Тамбовську і інші області, звідки вони приїхали. Тому що вони не знають, як там господарювати. Вони вміють вирощувати бульбу, але не вміють вирощувати винограду і того, що росте в Криму. Кириченко сказав, що ми не готові до цього, тому що вже план збитий, як він сказав, і треба вже працювати. Хрущов каже, нічого, ми все поправимо. Кириченко наполягав на тому, що не хотів. Тоді Хрущов каже, сідаємо в потяг, на якому приїхав Хрущов з Криму, наголошую, з Криму. З ним був Аджубей, це зять тоді Хрущова, і редактор газети «Ізвєстія». І вони поїхали на політбюро ЦК КПСС. На політбюро було прийнято рішення про передачу Криму до складу України. Політбюро ЦК КПРС. Його продублювали Верховна Рада РСФСР і Верховна Рада України. І затвердила це Президія Верховної Ради СРСР. Таким чином, відповідно до того законодавства, було все дотримано. І Крим перейшов до України. І мені вдалося переконати депутатів Криму тоді, щоб другого питання про входження або передачу Криму відповідно до законодавства і норм того часу Україну не ставили на референдум, а тільки поставили одне питання про статус Криму.
що й було зроблено. Таким чином, той період закінчився абсолютно ясно. Крим став автономією через референдум. Російська преса пише, що на тому референдумі питання звучало буквально: ви за відновлення Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки як суб'єкта Союзу Радянських Соціалістичних Республік та учасника союзного договору. Чи дійсно було таке питання? Так питання не ставилось. Я відверто скажу, я зараз не пам'ятаю точне формулювання, як було записано, але питання про суб'єктність союзного договору питання не ставилося, не обговорювалося. І на сесії Верховної Ради, і на пленумі обкому партії про суб'єктність не обговорювалося. Обговорювалося одне питання про статус, ну це, що я пам'ятаю, і брав участь у цьому обговоренні, про статус Кримської. Кримська область стала автономією. Не більше, не менше. В одному з інтерв'ю ви говорили, що це було компромісне рішення для України визнати цей референдум. Він відбувся за 9 місяців до референдуму про незалежність України. І тоді одним з людей, кримських політиків, хто підтримав референдум, якраз говорив про те, що Крим має бути суб'єктом союзного договору, тобто окремою республікою, це був Микола Багров. І російська, знову ж таки, преса сучасна описує ті події. Вона говорить про те, що, мовляв, трошки згодом, коли кримчани вибрали на першого і останнього президента Криму Юрія Мішкова, тоді Юрій Мішков казав, що саме Багров увійшов в змову з вами, і що ви не допустили референдуму про відокремлення Крима від України. От що це за події такі? Хіба... Ну, по-перше, ніякої змови з Багровим не було. Тому що так питання не ставилось. Ставилось питання про автономію Криму. Що торкається президентства Мішкова, то ніякими законами, українськими законами, не було передбачено президентства в Криму. Таким чином, я маю всі підстави. І тоді говорив, і зараз говорю, що обрання президента Мішкова суперечило законодавству України. Ні в Конституції українській, ні в законах українських не було передбачено обрання президента Кримської автономії. Це було зроблено просто в Криму на основі бажання, будемо говорити так, кримських виборців або кримських політичних сил. І обрали Мішкова, хоч і довго він там не виконував свої повноваження, тому що воно було пришито білими нитками. І коли була прийнята нова Конституція України, в ній було записано, що Кримська Конституція є складовою частиною Української Конституції. Таким чином було знято це питання загалом, не окремо Кримська Конституція, а вона є, написано дослівно, складовою частиною Конституції України. І таким чином питання загалом про статус повноваження президента Криму, воно не набуло завершеного характеру. Юрій Мішков, коли став президентом, це мало хто вже зараз пам'ятає, але це людина, яка навезла в Крим російських політиків, прямо російських. Він проросійський кандидат в президенти, проросійська людина, тут немає ніяких сумнівів. Він не приховував, до речі. Він не приховував цього. Його підтримував як кандидата на цей пост тодішній голова Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Сам Мішков говорив, і вже був готовий документ про підписання договору про військову співпрацю між Російською Федерацією і Кримом. Тобто ми розуміємо, що це була така підготовка до сепарації, до фактично анексії. Все, що робилося, воно виходило за межі законів і Конституції України. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Як і пізніше, знову ж таки, як і зараз, все, що робиться в Криму, після анексії, до анексії,
І позиція в даному випадку Росії по відношенню до Криму, до Донбасу і до української позиції, вони виходять за межі міжнародного права. Ви тоді, коли ще під час свого президентства, ви спілкувалися з російським президентом щодо подій в Криму, щодо цієї політичної активності, яка, зрозуміло, була спрямована на сепарацію Криму. Ви піднімали це Звичайно, питання? ми з Горбачовим я спілкувався не раз, і потім з Єльциним спілкувався. Тут справа дуже просто вирішується. Якщо їм важко відповісти на будь-яке запитання, а відповісти потрібно, вони кажуть, це бажання кримського народу. Ну, як і зараз. Вони Як і це зараз кажуть. кажуть бажання. Друге, коли зараз важко їм відповісти, потрібно їхати в Париж на зустріч, чи не потрібно, вони кажуть, що це так думає ДНР і ЛНР. Мовляв, це ваша територія, і ви з ними домовляєтесь. То Україна з ними має домовлятися. А Росія, мовляв, тут ні до чого. Хоча війська російські, зброя російська і все російське там присутнє. І війна ведеться російською зброєю і з допомогою російських інструкторів, солдатів, офіцерів і так далі. Ну це ж загальновідомо. Путін каже, Україна не хоче миру. Чому? От вона, мовляв, проти того, що впровадити або імплементувати так звану формулу Штайнмаєра. Президент Зеленський прийняв рішення взяти на озброєння формулу Штайнмаєра і покроково діяти на основі цієї формули. Тобто, прохання або пропозиція Росії Путіна врахована. Тепер кажуть, знову ж таки там з Кремля, ні. Треба прийняти якийсь документ, який був би точно корисним, і щоб це не була загальна розмова, а щоб це були кроки до миру. Аплодую. Але хто має прийняти такий документ? Росія каже, що ДНР і ЛНР так звані, що з ними треба домовлятися. Я вам говорю, коли йдеться про великі справи, коли закінчувалась Друга світова війна, в Криму зібралися Черчилль, Рузвельт і Сталін. Без групи якоїсь зібралися і прийняли рішення. Коли ми зібралися в Беловезькій пущі, Єльцин, Кравчук, Шушкевич і прем'єр-міністр, то ми не шукали тристоронньої групи, а прийняли рішення самі, підписали документ консенсусом. Тому не треба нас обдурювати. Не треба робити вигляд, що ми нічого не знаємо і все беремо на довіру. Якщо так, то потрібно їхати в Париж Путіну, Зеленському, Меркель і Макрону. 4 сісти, у них достатньо повноважень. Можуть запросити і будь-яких консультантів, будь-яких радників і прийняти історичне рішення. Тому що Україна заявила, ми за особливий статус Донбасу, що і було основною проблемою. Ми за особливий статус Донбасу. Наголошую, тільки спочатку потрібно провести вибори. А як їх провести? Українські вибори на основі українських законів, української Конституції, коли там України нема. Ви підтримуєте особливий статус Донбасу? Звичайно, звичайно, я підтримую. Я ж кажу, треба сісти, там підписати дорожню карту в Парижі, главам держав і сказати, отак, крок за кроком, йдемо до миру на Донбасі, якщо цього хочуть. Але я остаточно зробив висновок після того, коли Україна погодилась вже на особливий статус. Погодилась.
Путін знову почав шукати причини, як не їхати в Париж. То я зробив висновок, що Росія не хотіла, не хоче і не буде хотіти миру в Донбасі. Але ми зробили крок важливий. М'яч тепер на стороні Росії. Леонід Макарович, ну якщо ми вже зачепили тему нормандської зустрічі в нормандському форматі і особливо статусу, за всі 5 років Україна говорила, що вона не погоджується на федералізацію і на особливі статуси територій. Був закон про особливості врядування в окремих районах. Ну, вона так і називається, це правильна назва. Особливий статус – це коротка назва. Так, але Росія вимагає статусу цих територій. І тут ви не бачите колізії особливості врядування на території і статус територій? Чи не говоримо ми, що Росія намагається автономії? Я повторюю, це одне і те ж. Це особливе врядування, ну, щоб не говорити довго, це закон прийнятий, він має таку довгу назву. Його назвали «Особливий статус Донбасу». Якщо раніше, ви правильно кажете, не погоджувались, то зараз президент України погодився. І Кучма, і Гризлов, і ДНР, ЛНР підписали листа на ім'я ОБСЄ, представника, про те, що вони погоджуються з цим. Що тепер? Ну, не погоджував. Ну, Порошенко не погоджувався. Ну, скажімо так, прийшла нова влада і сказала, ми погоджуємося. Знову не так. Слухайте, не треба нас дурити. Тут не діти. Ми ж бачимо, де ростуть ноги. І звідки вони ростуть. Аби Путін, або Кремль в цілому, сказав, що ми хочемо встановити на Донбасі мир. 1 700 000 людей пішли з Донбасу і зараз знаходяться на території всієї України. Серед них, ну я не скажу точно, але половина росіян точно. Етнічних моментів. Етнічних. Тоді задаю запитання Володимиру Володимировичу. А що ж таке тоді турбота про російськомовних громадян? В чому вона полягає? Той факт, що в нормандському форматі взагалі немає питання Криму. Немає. Ви говорите про дорожню карту, яку необхідно розробити. Безумовно. Чи треба до неї включати Крим? Крим включений своєрідно. Ми і світове співтовариство заявили, що Крим анексований Росією всупереч міжнародному праву. Тому Крим вже не визнаний світовим співтовариством. Але світове співтовариство не створило жодного формату, площадки для майданчика для перемовин по поверненню Криму. Абсолютно. Я думаю, що це потрібно. Заява і позиція України абсолютно чітка, і світового співтовариства абсолютно чітка, що Крим анексований, і це є незаконно, це є всупереч нормам міжнародного права. Це крапка. Далі ми діємо не загалом в кучі, будемо говорити, вирішимо питання таке, яке зараз на черзі, на порядку денному, питання Донбасу. Наступне питання буде питання Криму. Як його будемо вирішувати? Ми зараз не готові обговорювати. Я не можу вам цього запропонувати. Хоча я бачу деякі речі, як вирішувалось в 1954 році. Адже Хрущов сказав Кириченку, забирайте Крим, тому що Росія не може з ним справитися тоді. І зараз Крим, як ми бачимо, не в такому вже прекрасному вигляді. Там вже більше військової бази, ніж нормального, цивільного, демократичного правового життя. Це факт? Факт. Може настати такий час, може, що Росія не зможе дати ради цій території, тому що територія на сьогодні затратна, і там проживає мільйони людей. Їм потрібно створити демократичні правові
умови для життя, а не через військову базу. Це моя думка. Може настати такий час. Але сьогодні я цього питання не можу навіть обговорювати, тому що це буде прогноз, який не базується на конкретних фактах, на конкретному плані, на конкретній дорожній карті. Це питання на порядку денному, але не сьогодні, а завтра. Сьогодні питання Донбасу. Питання Донбасу Україна визначилась. Ми хочемо надати територіям Луганської і Донецької області, ми, це Україна, особливий статус. Путін, на ваш погляд, був зацікавлений в якихось перемовинах в 2014 Ні. році? Путін, він же спочатку заявив, що там Росії нема, що це зелені чоловічки, це місцеві всі. Тільки потім, уже, коли Крим фактично був анексований, і ці зелені чоловічки заявили, хто вони, то він вимушений був. І в фільмі, який, ви знаєте, йшов по російському і не тільки по російському телебаченню, Путін визнав, що до анексії Криму вони готувалися серйозно і використали факт слабкості української влади. І неточності, або, скажімо, такої м'якотілості західних держав. Тому що я знаю точно, коли йшлося про супротив України, можливість супротив Криму, Захід сказав, не робіть цього, не дратуйте Росію, аби не розпочалося Третьої світової війни. Вони були готові, на мою думку. Я не буду говорити, як зараз, хоча в мене є деякі підозри, але вони були тоді готові віддати Україну для того, щоб не розпочалась Третя світова війна. І вони наголошували, це правда, це документально, є свідки. Не дратуйте Путіна, не дратуйте Росію. Тобто, якщо говорити коротко, здавайтесь, хлопчики і дівчатка, тому що ми не можемо вам допомогти. Ось суть було тоді. Але домовитись окремо без них через широку, глибоку автономію і надання відповідних прав і свобод Криму, то треба зараз говорити важко. Це могло бути із 5 пунктів, могло бути із 10. Але такий документ можна було і потрібно було з Росією підписати. Це було б правильно. Або прийняти Верховною Радою України, як потрібно було, і на основі цього рішення Верховної Ради можна було заключити якийсь документ з Росією. Рефат Чубаров в 2014 році вів перемовини з Константиновим і з Аксьоновим, говорячи їм, що Україна готова надати ще більш широку автономію. Але за його словами, там вже ніхто не хотів про це навіть розмовляти. Вони вже були спрямовані на Росію. Я знову хочу, щоб ми були свідомі ситуації. Сьогодні можна слухати ДНР, ЛНР, враховувати їх бажання. Але не вони формують політику там. Формує політику і позицію Кремль. Можна слухати було Аксьонова і Константинова, будь-кого. Але ясно, абсолютно, що політику по відношенню до Криму формував Кремль. І це було не тоді тільки, постійно. Тому що уряд Москви навіть заключив окремий договір з Севастополем, який він надавав Севастополю допомоги, будівництво житла, там всього іншого, все іншого. Тобто йшлося про те, що Росія бачила Крим як свою частину. Вона не хотіла погодитись з договором 1954 року. В цьому реальний факт. І не потрібно посилатись на людей, які не приймають рішень. Вони виконавці. Я не хочу, щоб ми думали, що хтось з них самостійно приймає рішення. Тоді в Криму,
а зараз на Донбасі. Ну це просто ілюзія. Це посміховище, якщо ми будемо думати, що це правда. Зараз дуже багато говориться про відновлення постачання води в Крим. На цьому наполягав свого часу вже прямо перед смертю Юрій Мішков. Він писав якісь листи президенту Зеленського з цього приводу. Ви теж підтримали цю ідею постачати воду в Крим. Да. На ваш погляд, для чого це робити? Хіба це не зменшить витрати Російської Федерації на окуповану територію? Не потрібно створювати складнощі для людей, які живуть в Криму, свідомо складнощі. Ну, скажімо, не давати їм води. Ну, це вже трошечки так, знаєте, негуманно, я б так навіть сказав. Але це не може бути просто так. Це має бути визначено документом, угодою, на яких підставах, на яких умовах, як це буде робитися, чи це буде взаємна, ну, скажімо, обмін чимось, чи це буде просто затратна якась стаття для українського бюджету, яка буде відшкодовуватися, чи то Кримом, чи Росією, я не знаю. Це питання господарсько-політичне. І його потрібно ставити і вирішувати. Ну, не закривати очі на це, або робити вигляд, що його немає. Російська Федерація, з нею велися. Російська Федерація зараз, вона наполягає на тому, вона готова купувати воду і навіть по великій ціні. Але ж питання залишається в тому, кому постачати. Україна не може постачати якійсь організації, яка буде зареєстрована Республіка Крим, Російська Федерація. Пам'ятаємо, як таке питання було по поставках електрики, коли Україна поставила умову, що ми не можемо, ми маємо постачати в Автономну Республіку Крим Україна. І якщо Росія згодна підписати таку бумагу... Якщо ми постачаємо, то це вже ми приймаємо до уваги момент, що Крим український. А Росія відмовляється підписувати документи? Росія ввела Крим в федерацію свою. Крим тепер частиною Російської Федерації в строгій відповідності до законів Росії, але не у відповідності до міжнародних норм прав. Тут питання в цьому. Леонід Макарович, ну якщо Україна погодиться постачати наприклад, воду, навіть з гуманітарних міркувань, постачати воду в Крим, але підпише угоду з суб'єктом, який буде прописаний як Республіка Крим-Росія, чи не буде це визнання окупації? Я ще раз говорю, якщо підписати, то підписати з Росією. Окремо з Росією. Ну, звичайно. А яке має право Росія на поставки чого би то ні було в наш Крим? От вона повинна зробити висновок, що Крим окупований тимчасово, і що ми тоді поставляємо як належить. Тобто є можливості, є норми, але треба відмовитись від того, що є сьогодні. Якщо ми будемо наполягати на анексії, не ми, а Росія, на анексії, вони ж кажуть, питання Криму не обговорюється. Ну, ми чули заяву і Путіна, і міністра закордонних справ Лаврова. Питання Криму не обговорюється. Крим російський. Якщо Крим російський, то ми не маємо справи вже з їх точки зору з Кримом, а з Росією. Правильно? Якщо ми маємо справу з суб'єктом Кримом, то Крим український. Тобто ми тут знаходимося в дуже складній міжнародній правовій ситуації. Її потрібно вирішити в інтересах і України, і громадян українських, і населення, безумовно, Криму. Як ви відноситесь до ідеї кримсько-татарської автономії в Криму? Позитивно. Я думаю, що територіальна автономія себе не виправдала. Тому що це територія нічия. Тобто це територія без людей. А на території головне люди. І зараз, коли ми кажемо про Донбас, то ми кажемо не тільки про повернення територій, або перш за все не на першому місці повернення територій, а включення людей, які там живуть, в систему відносин України. І через людей
ми діємо, і територія стає олюдненою, а не просто абстрактною. Так само і в будь-якій території. Президент Порошенко створив Конституційну комісію, яка мала в тому числі напрацювати документи щодо внесення змін в 10 статтю Конституції по Кримській автономії і зробити її національну територіальну автономію. Робоча група в цій комісії документи напрацювала. Чому сама комісія не зібралася і не були вже почати механізм зміни Конституції, як нам обіцяв Порошенко? Тому що це не була Конституційна комісія в повному розумінні цього слова. Президент створив комісію при президенті. Це, будемо говорити, якщо формально в правовому плані, це департамент був при президенті України. Його назвали Конституційну комісію. Ще було більше абсурду, коли головою Конституційної комісії був прем'єр, спочатку голова, потім прем'єр Гройсман. Ну, історія не знає, що прем'єр-міністр був головою комісії. Тому те, що зараз вивчається, а саме можливі зміни або необхідні зміни до Конституції, через досвід, через наші якісь спроби за всю історію незалежності прийняти нову Конституцію або зміни, які відповідали інтересам сучасної, нинішньої України, треба це зробити. І це має зробити, як і належить, комісія, створена Верховною Радою з фракцій. Голова буде обраний Верховною Радою. В Конституції нинішній записано, що комісія, вірніше, що Верховна Рада не може прийняти нової Конституції. Вона може прийняти зміни до Конституції. Так от, ця комісія повинна внести зміни до Конституції. Нещодавно перший заступник голови Верховної Ради нинішній заявив, що вони вже напрацювали, фракція «Слуга народу» і професіонали цієї фракції, дуже багато позицій щодо можливих змін до Конституції. Їх треба обговорювати. Я думаю, це має бути широке обговорення на круглих столах. Навіть роздаються голоси про можливий референдум, хоча б з одного питання, яке управління має бути в Україні. Хоча б дати відповідь на це запитання. Я вже не кажу повний текст Конституції. Але це на порядку денному. Та і Крим, я наголошую, там має одержати національну автономію. Кримсько-татарська автономія. Ми вже говорили про Мінську групу, нормандський формат. От нещодавно з'явилося повідомлення, що спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік під час форуму в Зальцбурзі, коли його попросили прокоментувати питання по Криму, він спочатку сказав, що він не хоче це коментувати, а потім він почав говорити про те, що, мовляв, це спірна територія, до 30 років вона була в складі Російської Федерації, потім 37 Українській РСР. Тобто таким чином, а до цього Російській імперії, таким чином Мартін Сайдік, по-перше, не згадав Кримське ханство, а по-друге, він фактично визначив, що, мовляв, і російська сторона, і українська, вони мають якусь суперечку, що тут є про що. Ви не бачите тут якоїсь такої певної... Я не думаю, що пан Сайдік повинен був коментувати це питання. Тому що мінський формат був створений для Донбасу, не для Криму. Коли був створений мінський формат? Коли розпочалася відкрита агресія на Донбасі. І щоб зупинити агресію, вдалися до створення мінського формату. До цього був формат Женевський.
І мені тоді поляки, ну, політичні діячі Польщі, буде точно назвати, щоб не образились, мені говорили, що робить Порошенко, для чого він погоджується на те, щоб перенести формат із Женеви в Мінськ. Тому в Женевському форматі був присутній держсекретар Сполучених Штатів Америки. А коли перенесли його в Мінськ, то за наполяганням, перш за все, Путіна, держсекретар Сполучених Штатів Америки, його там не виявилося. Ну тут треба сказати, що в Женевському форматі він був створений ще до війни на Донбасі, тобто якраз там було питання Криму. Ну так, але перейшло воно вже, коли почались... То на ваш погляд... Я повторюю, тут важливо, не потрібно зараз об'єднувати, і оскільки Мінська група 5 років на присутності ОБСЄ жодного разу не обговорював питання Криму, я наголошую, жодного разу. То як можна коментувати, ну, скажімо, мені здається, це несерйозно, питання Криму. Не можна коментувати, тому що не обговорювалось, немає думки, немає позиції. А якщо є особиста позиція пана Садіка, яка не пов'язана з його посадою в мінському форматі, то це, можна сказати, є особиста думка. І більше, не більше, не менше. Тому що жартувати такими питаннями, давати експромти широкі, не тому що це ціла полоса. Ви правильно, Кримське ханство, там переходить війни, французькі війни, там на Криму, що там тільки не було, що там тільки не творилося. Так його треба розкласти на полочки, вивчити і прийти до висновку, де більше чого. І тільки після цього можна говорити, чи там більше України, чи там більше Росії, чи там більше Кримського ханства. Я сьогодні не знаю, коментувати не можу. Я цього питання не вивчав. Ви сказали зараз, згадали Женевський формат. Він дійсно був створений, там в ньому були залучені Сполучені Штати. Було 2 зустрічі, в яких приймав участь в тому числі і Сергій Лавров. І це був формат, який обговорював питання Криму. Він почався одразу після Криму. Порошенко його скасував, підмінив нормандським форматом, мінським форматом. Потім от ми почули від вас, що Конституційна комісія була не зовсім Конституційною комісією, що це була якийсь департамент. От на ваш погляд, як ви можете оцінити політику минулої влади щодо Криму? Ну, я не скажу, що вона була негативна. З якої влади? Коли? Порошенко. От коли Порошенко став, він почав більш конкретно займатися Кримом. До Порошенка, до приходу його до президентства, Крим був втрачений вже. Цей період був втрачений. Не Порошенко втратив Крим, це треба правду сказати, як є. А до Порошенка. Але Порошенко діяв не в відповідності до стратегії, не визначив окремо питання Криму, окремо питання Донбасу, щоб вони розглядалися паралельно. Він про Крим якось забув, я б так сказав. Тому я й зараз скажу, після втрачених 5 років не можна так експромтом просто включати Крим і не підготувавшись окремо. Може, навіть там має бути інший склад комісії. Там мають бути професіонали цього питання, тому що це Крим, це не просто територія, це особлива територія. Це, скажімо, як колись казали, брилянтова діамант на українській території, діамант української території. Колись це, навіть за радянських часів, я це хочу сказати, таке формулювання було. Це краса, це історія, це особливість, це все треба вивчити і зробити правильні кроки. Я за правильні кроки. Але спиратись на референдум кримський, який знову ж таки, як і на Донбасі, проходив при кулеметах, ну, я, розумієте, такий референдум не можна прийняти як демократичний.
і правовий документ. Якщо так, то треба все поставити на свої місця, зробити цивілізовано, демократично. Досвід в світі такий є. Не ми розпочинаємо вперше Крим, раптом це виникло. Досвід багато років є в інших країнах. Їх треба вивчити і знайти правильне рішення. Це обов'язково треба зробити. Але давайте спочатку повернемось до Донбасу і зробимо те, що почали вже робити 5 років і поки що нічого не зробили. Ну давайте тепер скажемо, 5 років пройшло, нічого не зробили. Ну відверто, не можна так загалом нічого. Там полонених повернули, там якісь території трошки відрізали від нас, трошки ми повернули собі. Ну це окрема тема. Але мир на Донбасі треба ввести. Статус особливий Донбасу треба дати. Для цього глави держав повинні зібратись в Парижі і вирішити це питання, не посилаючись на трьохсторонні, двохсторонні, п'ятисторонні, семисторонні групи. У них є всі повноваження, у них є, головне, права. Це питання війни і миру України, яка знаходиться в центрі Європи. І звідси може завжди виникнути полум'я. Це питання не тристоронньої групи. Це питання глав держав. І не треба перекладати на когось. Треба сісти, опрацювати, підписати і сказати, отак має діяти якась там група крок за кроком.